Я все життя займався не тим, чим потрібно було. Я не знаю, як мені вчинити зараз сім'єю, а я як чоловік маю прийняти рішення, а я не можу його прийняти, знаєш? Mm-hmm. І ну, від цього, да, ти валишся, ти сипишся, це війна. Написати чи подзвонити? Подзвонити. Концерт чи корпоратив? Дуже складний вибір. Я обожнюю, коли так усі відповідають. Дивись, для мене корпоратив – це теж концерт. Ну, але там вже більше грошей. Ну, фінансово так. Просто, знаєш, типу, на корпоративах ще бувають дуже якісь такі імпровізаційні цікаві моменти. Угу. Хоча на концертах теж. Та ні, ну, давай так. Концерт, звісно, концерт. Корпоратив – це таке вже невід'ємне. А Луцьк чи Київ? Я дуже люблю Луцьк, як батьків. Київ люблю як сім'ю, яку створив вже в столиці, як свою власну. Тому Київ. Будинок чи квартира? Будинок. Фіжанка кави чи чашка чаю? Кава. Стейк чи піца? Піца. Танцювати чи співати? Співати танцюючи. Хайп чи хейт? Мені не подобається ні хайп, ні хейт. Мені подобається pure art. Аня Сідакова чи Сутан Лобода? Світлана Лобода. Тік-ток чи Ютуб? Ютуб. Плакати від щастя чи сміятися до сліз? Плакати від щастя. Слава плюс! Ми зараз у Львові. Сьогодні твій концерт тут у Львові. Він недалеко, Львів, до твого рідного Луцька. Ну, плюс-мінус, плюс-мінус, так? Плюс-мінус. Далі, чим Рівне, наприклад. Так. Згадай, будь ласка, найприємнішу мить свого дитинства в Луцьку. Я займався брейкдансом. Угу. Я просто згадав. Я займався брейкдансом дуже щільно, багато. Ми багато виступали, і в мене в один момент вилетів диск. Тобто, і в мене просто відняло все, я не міг. Ти в спині маєш на увазі? В спині, так. Так. І я не міг навіть повернутися. Тиждень я просто лежав. Батько там, я просив, поверни мене наліво, направо. Це скільки років було? Це мені було 16. Угу. Ні, навіть 15. І він мене носив до кого тільки можна, до лікарів. А потім в мене була така однокласниця, Катя Маркова. Вони були переселенці з Чорнобилю. Дуже класна дівчина. І в неї батьки, вони займалися медициною. Ну, я не знаю, якось там голками. Я не розумію. Мануальщики. Напевно. Пам'ятаю, я прийшов, її мама там потикала мені іголки. А, ще, знаєш, що зробила? Так п'ятку потрогала і каже, а Діма курить. А це була правда? Так, це була правда. Ну, і вона щось, типу, раз вставила, потім хрусь, і все, і як рукою зняло. І я пам'ятаю, що я тоді кажу, папа, дякую. Подякував їм, і я просто побіг. Поняв? Я не міг зупинитись, я просто біг і насолоджуюся тим, що я можу швидко пересуватися, що я не лежу, що я завтра буду знову танцювати брейк. Оцей спогад якось так мене, ну, деколи, знаєш, надихає, що коли ти зламався, то є можливість все-таки встати і побігти, і добрі люди знайдуться, які допоможуть в цьому. Скажи, що папа сказав після фрази «А Діма курить»? Ну, що, прийняв факт. Тому ти і побіг? Може і так. Може і так. От одна з причин, чому так швидко. Слухай, добре, ми говоримо про приємне, а яка найнеприємніша мить з твого дитинства? В нас були такі грози району. Угу. Я жив на 40-му Б, був 40-й А, і в нас там була стройка, я собі там сам гуляв, і в нас був такі Кіса і Сакура, їх всі дуже боялись. Так, авторитети, так? Та гопніки прям жорсткі. Я пам'ятаю, я сижу на стройці, і вони такі, типа, малий, деньги єсть, типа, якщо потруси, ми все в класі. Я такий, єсть, типа, дома, я зараз винесу. І вони, ну давай, типу, я побіг додому і тупо два дні сидів, вікно дивився. А ти, до речі, ти розбишака був тоді в дитинстві? Да. Тобто, бив вікна. Ні, ну кидав, я не цеглу. Я був активний, типу, але ну не для того, щоб зробити якусь, ну, щось зле. Угу. Ну, був момент, коли ми там з моїм другом, не буду називати ім'я, а то буде він стіснятись. Так. Ну, розмальовували фарбою дороги, угу. Там свої розмітки малювали, знаєш, угу. По ночам. Угу. Писали всякі. Гадості? Угу, куди їхати?
І куди веде це направлення, куди це? А ти, чекай, а от ти був двоєшником, тому що я, наприклад, з самого дитинства, з другого класу почав прогулювати школу. От я не можу сказати, що я був двоєшником, але я можу сказати, що я був трішником. Тобто, я багато не допрацьовував. Ні. Ну, я зараз це розумію. Я дуже не любив... Дуже не любив робити уроки. Ну, типу, мені зараз стрьомно, бо діти подивляться це інтерв'ю, а ми з дружиною якби працюємо над тим, щоб вони відносились до уроків як до чогось цікавого. Ну, мені просто якось не прив'язали, знаєш, напевно. Ну, це тому, все від викладачів залежить, однозначно. І від викладачів, і від батьків вони якось мені це, ну, дали займатися цим самостійно. І, а ти ж розумієш, що самостійно ти, в тебе в голові брейк, комікси. Але був один бонус. В мене завжди були класні відносини з вчителями. І навіть Світлана Петрівна, моя вчителька з алгебри, яку я взагалі не доганяв, просто це як якась іноземна мова, так, яку так. ти ніколи не чув. І це насправді досі для мене так. Аналогічно. То вони мені просто ставили гарні оцінки того, що ми були в класних відносинах, знаєш? Ну, я якось вмів завжди знайти спільну мову з вчителями і навіть з Марією Олексіївною, яка мене завжди за українську мову, українську літературу дуже сильно строїла, але все одно, ну, в нас була взаємоповага завжди. Взагалі, чесно кажучи, шкільні роки я згадую з дуже такою неймовірною теплотою, тому що, по-перше, у нас клас був, я з першого до останнього класу з цими людьми був неймовірні. Просто однокласники, я досі пам'ятаю ім'я і фамілію кожного, де хто сидів. Спілкуєтесь досі? Деколи спілкуємось, деколи приходять до мене на концерти. От Наташа Солов'янчик нещодавно заходила з чоловіком, бачились, поспілкувались. Так, буває. Ну, типу, на зустрічі випускників я останній раз був, коли це було 10 років з нашого випуску. Ну, а це вже доволі давно. А чому ви не робите зустрічі? Слухай, як, до речі, от знаєш, як однокласники зараз реагують? Ну, ти ж суперзірка, вони такі, вони гордяться, навпаки, вони це використовують. В школі говорять, що ну це ж наш учень. Тому що, наприклад, мене в школі вчителі булили багато хто. Але коли я став впізнаваним, всі тепер кажуть, ну це ж ти в нас вчився в школі, знаєш? Та були класні відносини, і типу, я ж себе не несу, знаєш. Перед ними, як зірка, це моя професія, артист, і я просто роблю свою роботу. А чому, до речі, чому ми не збираємось? Бо в нас була така одна активістка, царство і небесне, Софія Дричик. І вона завжди була саме оцим мотивом зібрати всіх, організувати, щоб побачитись. І там буквально, мені здається, 4 років 5 тому вона потрапила в аварію і прикрила собою доньку, сама не вижила. А донька залишилась. Давайте. А донька залишилась жива. Ну, коротше, така історія жахлива. А вона була в нас староста. Дякую. Твоя цитата. Мама цілеспрямована. Оця твоя цілеспрямованість, вона від мами? Ну, я маю підозру, що частково так. Ну, але ще вона і від дружини також. Тому що я це багато разів казав, що я ж не та людина, яка така, все, я вирішив, я пішов, я все зможу, Завжди потрібен хтось, хто в тебе вірить хоча б один. І от її віра якраз дуже дарувала і дарує, в принципі, цілеспрямованість сьогодні. А ти от такий, як твій друг Дантес, теж часто сумніваєшся. Не можеш вирішити, стоїш між двох там вогнів. А чого Вова такий? Ну, Вова такий, так, він про це говорить. І, ну, от він часто сумнівається. Ну, до речі, навіть нову пісню він довго не випускав, тому що він сумнівався, що ця пісня комусь зайде. Моє особисте спілкування з ним трішечки його відкриває інакше. Він, може, собі щось надумав, але я вважаю, що в ньому є багато цілеспрямованості і впевненості, як мені здається. Хоча, ну, типу, чи швидко я приймаю рішення? Деякі так. Деякі залишаю на переспати, знаєш, щоб зранку встав свіжою головою, подумав, як цей принцип самурая. Якщо не можеш відповісти на питання за 8 хвилин чи за 7 секунд, верніше, то візьми його трошки на подумати. Це інколи мені заважає, але краще, знаєш, 7 раз подумай, один раз відріж. 4 роки тому ти мені сказав, мій тато був дуже добрий. Да. Скільки разів твоя доброта зіграла проти тебе? Ну, достатньо багато. Але я не жалію ні про що. Ну, взагалі. Я все одно вважаю, що... Ну, я по-другому і не міг би. Ну, типу, я не розумію, як по-злому, знаєш, вирішувати якісь моменти. Ти ж бачиш... розчаровуєшся ж в людях, коли ти до них по-доброму, а вони до тебе з гівном. До війни було багато
розчарувань в людях. Але я вже це якби пройшов, зрозумів, збагнув і тільки можу подякувати за ще одні життєві уроки. А знаєш, який папа був добрий? Mm-hmm. Він ходив на батьківські збори, він ходив, не мама. Mm-hmm. У мене були ролики такі з фіолетовими колесами. Так. І я, типу, під'їжджав до школи, підчікував його, він виходив з батьківських зборів, трішечки обурений. Я казав, трішечки? Після всього, що ти розповів? Так. І я просив, папа, тільки не кажи мамі. І він такий, добре. Ну, типу, я, знаєш, вдячний за те, що він розумів мене. Мама все ж злий поліцейський? В тій зв'язці, мені здається, так. За яку дію в дитинстві тобі досі соромно? І про яку дію не знає досі твоя мама? Мама не знає, як в нас класно тусили бібої вдома, коли вони з татом їздили за товаром в Хмельницький або в Чернівці. А не дозволяла? Ну, я не питав. Угу. Ну, типу, мам, у нас було багато тусовок, якщо що, в квартирі, то пробач. Накурено було? Накурено, да, але, типу, я потім жарив картоплю фрі. І так як мама з татом теж курці, то вони не засікали. А може засікали, але типу не подавали в виду, я не знаю. Ну коли, до речі, батьки от прям дізналися, що ти куриш? Ну крім того, ну, з п'яткою. От це був перший прецедент. Ага. Потім вже, мама мене побачила, як я курю, і я такий викинув бичок, вона каже, ну вже що ти поховаєшся, вже ж давай, 11 клас це був. А як ти поведеш себе, якщо дізнаєшся, що хтось з твоїх синів курить? Що ти зробиш? Дивись. Мені б не хотілося. Я їм весь час кажу, що це дуже нездорово бути залежним від чогось. Ну, я, наприклад, залежний від нікотину. Я поки що не можу подолати. Знаєш, це бажання там перекурити папіросу, особливо сьогодні під час всього того, що відбувається навколо нас, то воно якось трішки чи знімає. Ну, це дурна, дуже дурна привичка. Я це завжди пояснюю. Я переживаю, що вони зможуть взяти з мене приклад. Але все ж таки надіюсь, що в даному випадку вони мене послухають і візьмуть приклад з дружини, яка взагалі ніколи навіть і не пробувала курити. Ну, якщо ти побачиш, то ти думав, що ти скажеш? Тому що, от, наприклад, в мене малий, він навіть мені, йому зараз 13, і він мені нещодавно сказав, тату, ти знаєш, я, напевно, буду курити, бо мама курить, але я не курю. Угу. Я кажу, ну дивися, якщо хочеш, без питань, тримай ось зараз сигарету, ти можеш спробувати прямо зараз, в затяг. Буде тобі подобатись, ну окей, це твоя справа, але знаю, що це мінуси від цього такі, такі і такі. Ну, тобто, я до цього був готовий. Ти знаєш, Слав, я поки що не візуалізував собі таку ситуацію, але коли так відбудеться, то я тобі обов'язково розповім, як я поступив. Ну, я не буду там, напевно, жорстким якимсь, так, просто буду розповідати про те, як це не добре. Слава Плюс! Доброго дня. Добре, Сашка. Діма, дуже приємно. А я вас, ти кліпи, коли вас слухав. А, да? Ну. Дякую. Інтерес у мене, коли я вас дивився, як ви кліпи вступають. Привіт. А ми вас чекаємо. Ми до вас. Доброго дня. Доброго дня. Мене звати Люба, я директор прихисту. Я Діма, дуже приємно. Я впізнаваний. Приємно особисто з вами познайомитися. Ми тут живемо. Я начутий. Я вас познайомлю з нашими мешканцями і розкажу, як тут все облаштовано. Супер. Це наш перший зал. Коли люди... Доброго дня вам. Доброго дня. То хочу готуйте ручки, автографи. Це наш перший зал транзитний, коли люди приїжджають з евакуації, їх поселяють сюди. Це чоловічий зал, це сімейний зал і там є жіночий. Тобто тут поділено на три частини, діток тут немає. Дітки всі на окремому поверсі. Тут наш адміністратор, о, тут ваші шанувальники зібралися. Добрий день. Тут наш адміністратор Богдан, і він реєструє людей, які приходять. Казали, що сьогодні на весільні, да, 20 сімейних випадків? Подзвонили, їм поламався автобус, вони будуть пізніше, Запоріжжя їде до нас. Запоріжжя. Так, їде 18 діток і супроводжуючи, бо переживають за ту ситуацію. Запоріжжя зі станції. Ми нещодавно там були, декілька днів тому. З концертом трішки підняли настрій людям. Це вам дали наші
наші мешканці. Ага. Ми малювали дорослі, а це малювали дітки. У нас був такий Сергій художник, Аня. Ну вони не професійні художники, але були в душі. Так, але вони дітки малювали, то для них була така, знаєте, терапія. Тут люди їдять. Ми забезпечуємо дворяздове гаряче харчування, а не сніданок. Маємо чай, каву, печенку. Доброго дня! Доброго дня! Доброго дня. На сьогодні гості. Ми тут ми маємо World Center Kitchen, нам дає вечері безкоштовно, а обіди ми купуємо. Є холодильники, які треба поновлювати. І мікрохвильовки люди можуть собі там порозігрівати. І в нас немає поки що актової зали, то коли в нас відбуваються тренінги, бо в нас є дуже багато тренінгів, або якісь групи підтримки, то ми розсуваємо столи і тут проводимо. І якщо до нас приїжджають музиканти, ми теж тут співаємо. Ага. Ми практикуємо, ми запрошуємо наших місцевих, хто співає, і ми собі робимо такі співочі вечори по п'ятницях. Правильно. Може, музика трішки... ви до нас колись приїдете? Обов'язково. Шкода, що сьогодні не вийшло з інструментами, бо в нас якраз саундчек вже йде перед концертом, і музикантів немає. От, але я не міг не заїхати. А куми? Артем. Я Діма. Вітаю. Вітаю. Приємно познайомитись. Привіт. Це мій син. Да? Так? Діма. Радий знайомство. Мене звати Юра. Юра, дуже приємно. Я радий. До вас гості. Діма Манатік. Добрий день. Добрий день. Як ваші справи? Живає, слава Богу. Слава. Мабуть, свою поїздку показати. Покажіть, картина, зайдіть. У мене дом, коли розбомбили. Солдат, ну, ребята знайшли вещи мої, куклу, і вислали її в посилки ко мне. Вона немножко ранена, я її підлечила. І вона опять зі мною. І ми живемо далі. Да, будемо жити. Это ви рисуєте? Да. Красиво дуже. Ви знаєте, рисування, мабуть, це спасіння, щоб не зайти з ума. Я вас розумію. Я розумію зараз арт-терапію, але я давно вже займалася, ще було таке час. Я поняла, що вона дуже потрібна, особливо зараз. Я рада, що сюди ходять дівчатки, які займаються з дітьми, з нами, з дорослими. Вони рисують, вони розсуждають при цьому, психологи допомагають дуже. От війна заставила переоцінити значення психологів. Якщо ми раніше це як-то банально сприймали, що таке психолог, а зараз ми в них нуждаємося. І от у мене дівчатки, теж друзі мої, вони теж рисують разом зі мною, ми тут з дівчатками рисуємо. От рибка, да? Угу. Зараз у всіх таке состояние, що, от, наприклад, у багатьох людей, і багато люди залишились без жилья, без вещей. От, наприклад, у мене нет більше дому. Якщо ви слышали за Ізюм, от я із того дому, Хлібозаводська 3. Чесно. Но у нас люди остались живы, мало погибло очень. Я не хочу там говорить все. Но большая часть людей мы остались живы из этого дома, а соседний погиб. И вот когда мы начинаем разговаривать, и сразу что вот-вот мы все бесхатни, у нас ничего немає, у нас ничего это самое. И я решила, что в детстве мы читали сказки про золотую рыбку, правильно, да? Она исполняла все желания. Я не ожидала, что взрослые люди, даже вот со мной там врачи были, девочки, вот друзья мои, они с таким удовольствием стали эти рыбки рисовать, чтобы она выполнила желание. У всех одно желание. Первое, чтобы закончилась война, чтобы Украина победила, и все это закончилось, весь этот ад. Поэтому, если пожелаете, мы можем вместе с вами порисовать рыбки. Каждый на свой вкус, каждый выбирает свой цвет. А в каждом пузырёчке это желание надо написать или нарисовать. То есть вот кто-то там, чтобы жили близкие, там кому-то дом, вот, например, я, жилья нету, да, кому-то там, вот у каждого своё есть желание, там, вернуться домой, там, чтобы были все, вот, у каждого своё, поэтому... Я уже загадал. Правда? Да, через вашу картину.
Я очень рада. Так что можете сфотографировать и будете, когда вот раз, давай. И будете загадывать. Это хорошо. Это, конечно, вы знаете, это просто позитив. Мы ищем во всем позитив. В рисунках. Даже, честно говоря, даже вот пишешь, когда вот там военное вот описание, там делаешь все. Иногда хочется с иронией, вот даже какие-то страшные вещи, да, преподнести их в такой в обыденной форме, как бы вот знаете, как будто, потому что оно стало обыденным, и смерти, и вот это, к сожалению, да, вот что-то у нас такое изменилось, война очень многое изменит, наше мышление, наше духовное, все будет нормально, ну вы-то что? Я не знаю. Да, наслушались глупости всякие. Пожалуйста. Так что, пожалуйста, приходите к нам в гости. Будем приходить. Мы с вами будем уже рисовать. А вы, пожалуйста, берегите себя, мне очень приятно с вами познакомиться. Да, добро. Все будет хорошо. Ми будемо боротися, ми будемо. Ми якби не даємо їм застигати, щоб не рухалися. Вони так, знаєте, хочуть прийти і спати цілий день. Ну вони сплять, ми їм дамо 2 дні підіспатися, помитися, розкластися з речима і далі потихеньку їх розкачувати. Як і деякі артисти, зокрема Потап, зустрів повномасштабне вторгнення за кордоном. Так? Але як ти думаєш, чому саме на Потапа так багато хейту вилилося? На тебе менше? На мене теж нормально лилося, лється. Тут бачиш така справа, типу, дивно стати заручником ситуації, і ми вже навіть з дружиною не раз про це спілкувалися, що може було би краще, знаєш, опинитися в Україні, щоб цього всього там не відчувати. Угу. Але так трапилось долею, що ну, із приводу професії, що ми були дійсно за кордоном, ніхто, ну, там хтось пише «втікач», знаєш, а є велика різниця між втікачем, мені здається, і тим, хто повертається навпаки. Мені здається, що тих людей, які повертаються, треба підтримувати і показувати, що ми хочемо наших українців тут, в Україні, щоб вони поверталися і спонукати, щоб вони не встигали асимілюватися там. Угу. Тому що вони ж, знаєш, дивляться, що там тих, хто повертається, цікують, вдягаються на себе і починають, типу, вірити в якийсь ярлик. Я не знаю, просто я з самого початку війни був, намагався бути в інфопросторі і з тобою тоді вийшов в інтерв'ю і розказав все, як є. І відразу поїхали в благодійні тури, і бажання повернутися було, і як я і казав, як тільки ми допрацювали всі наші тури, якби не було складно, але повернувся і вже ну, на 5-й місяць війни я вже був тут і працюю досі в Україні і намагаюся створювати музику тут, підіймати, підбадьорювати людей, їздити по військовим частинам, по прифронтовим територіям, підтримувати наших хлопців і дівчат. І, в принципі, ну, мені здається, що це все видно. Ну, і я цього не приховую. Тобто ми проводимо паралель, у нього це не видно. Ну, я не бачу, я його не бачу тут. В інфопросторі, по факту. Так, і, типу, я не знаю, чим він займається і що робить, тому, мені здається, люди на це так реагують. І мені здається, може в нього просто, знаєш, війна дуже по-різному... По-різному працює на голову взагалі, на думки, на якісь рішення. І, можливо, в нього там не вистачає ресурсу внутрішнього, можливо, не вистачає енергії, можливо, не вистачає бажання в цілому. Ну, знаєш, тобто, ну, мені складно відповідати за Льошу. Знаєш, я думаю, що він колись відповість сам. Дуже але часто теж... я його запрошую і чомусь не відповідає. А за що тебе зараз хейтять? Ну, було, що був хейт за Ібіцу. Він якийсь був дуже незвичний, цей хейт, тому що було дуже багато концертів цей день. Були великі площадки, набагато більші. Ми говоримо зараз за виступ на Ібіці в день, коли був прильот в Дніпро. Так, в день, коли був прильот в Дніпро. І за тебе почали хейтити, що як так, ти виступаєш в цей день. Так, але дивись, в нас кожен день помирають і гинуть наші люди. Неочікувані прильоти,
позавчора був у Львів, дуже серйозний. Ми приносимо співчуття всім людям, які страждають від цього. Завтра так само можемо, може в нас сьогодні це останній концерт. Знаєш, я до цього так відношусь, вже з таким моментом. Типу, є можливість зробити, підбадьорити десь, є сцена і там є дозвіл працювати. Ми прийдемо і зробимо артоборону, і зберемо кошти. В той день ми зібрали 550 тисяч, що немаленька сума. Тому, ну, в принципі, я розумію хейт, але це точно не танці на кістках. Тут немає цих танців на кістках, як хтось там закидує в інфопростір. Ти сьогодні, якщо не був на артобороні, сам побачиш, про що це і для чого. І навіть якщо в мене залишився лише день, знаю, що попереду все життя в таких, як я. Назад вже вороття немає. Будинок рідний враз перетворився на намет, вони не забудуть тих очей, що закривалися від рук, який злив татуюванням зе. Сама не розглядаєш. Йди геть, бо ти вже не така страшна. Сьогодні вперше за ті дні, що нам здаються довгими роками, посміхаєшся. І посмішку бою запам'ятай. Згадуй на вік, у вісні і наяву. Доки повільно у глибоких водах від самотності зникаєш. А я стою, дивлюсь на тебе і дивуюсь. Це ж треба низько впасти так, що діти твоїх птиць убивць малюють. Я бачила й ти. Я вибачаюся, якщо раптом драматизую, але уста твої нечесно, чесно кажуть, що вже не працює. Мені здається, ти тепер драматизуєш. Прийшла пора тобі піти. Війна! Бігай! Диви, що в мене ти забрала. Що ти наробила? Ти розвалила міста мені, прости мені, людей мені вбила. А я стою і мрію створюючи душі. І дуже чітко уявляю, як мої думки все зажило. Я бачу, обіймаються від щастя рідні душі, чують, вони сміються і забуваються, чи їх потрясають. Я бачу дітку і вантупарку, і пролунала не сирена, а шкільний дзвінок. Діти усі сіли за парту, без тексту розпочався в них урок. Я бачу, люди ходять у кіно і на концерти, танцюють і співають, унісон разом відверто. Так, шрами на душі і тілі заважають, як глибокі ті, щоб ти лишила. Але вони танцюють і стрибають вище, що є сили, не зникає. Знаєш? Я бачу, мати обіймає свого сина. Я бачу, як вогонь вже загасило міста. І відчуваю, як зникає тих страждання, сльози, народжується сила. І відчуваю, як зникає страх. А ти реагуєш на все ж таки на такі закиди? Все, більше ні. Чому? А ти хочеш, щоб я реагував? Мені здається, що якраз, можливо, і потрібно відповідати. Я багато кому відповів. Ну, в інстаграмі можеш зайти почитати. Так, я бачу. Мене тоді так пробило, я вважав, що це несправедливо. І чому, типу, в одніх летять камені за ті самі справи, в яких інших не летять? Ну, це дивно. Тобто, мені здається, що мусить бути якась одна... Одне культурне рішення, типу, ми об'являємо, що це траур по всій Україні, і ми не робимо, ми забороняємо всі концерти, і ми будемо дотримуватись закону 100%, ніхто не буде його порушувати. Просто хай він буде один для всіх. Ти перевзувся, Дім? От мені дуже не подобається цей термін. Я знаю багато російськомовних українців, які сьогодні намагаються перейти на українську. І я знаю, як їх такі моменти, знову ж таки, ярлики відштовхують. Знаєш, вони такі, так, ну я хочу перейти на українську, о, перевзувся. Він такі, та ну нащо, якщо мене все одно будуть, ну, типу, цькувати і вішати на мене якісь нові імена, знаєш. Mm-hmm. Так, в нас, типу, в народі повелось, що, типу, той, хто там переходить на українську, той перевзувся. Я так не вважаю. Я вважаю, що ти просто взяв і зрозумів те, чого не розумів раніше. Сьогодні ми були в прихистку від твоєї опори. І там жіночка з Ізюму, якої там немає дому. Люди з Бахмута. Вони, я ж з ними розмовляю, я бачу, як вони хочуть, намагаються перейти. Але вони все життя жили, ну, і спілкувалися російською мовою, так. І їм це не так легко дається. Не можна цькувати. Ми ж лагідно українізуємо, так? Ми якось своїм прикладом мусимо показати, що ні, переходьте, це окей. Ну, типу, розмовляйте, як вам зручно, але дивіться, це дуже приваблива мова, це класна мова, це наша мова. Це варто було збагнути, знаєш, самому в себе в голові, дійти до цього. Шкода, що там таким чином. Але, ну, типу, окрещувати людей перевзувним, мені здається, це неправильно. Як ти думаєш, чому українці досі не вірять Лободі? Хоча вона дуже багато робить. Вона і донатить, і допомагає. Ну, дивись, я чітко бачу, що інститут репутації з розвитком інтернету в Україні дуже гарно працює. Угу.
Так, це тут репутація, це щось таке нове. Ну, це класно. Це для публічних людей дуже важливо розуміти, що були репутаційні рішення, так, які сьогодні йокаються, приходять назад, прилітають. Але так само, все одно, от якщо поміркувати, виходить, вона ж одна з тих артистів, не одна, до речі. Вона не одна, але чогось... Її завжди згадують про те, що вона на багатьох ток-шоу говорила, так. Що вона там не українка, що вона там буде співати як хоче, і бла-бла-бла-бла-бла. Угу. Це їй досі прилітає? Я не знаю, це треба в неї спитати, напевно, що прилітає. А від неї? Але дивись, вона, вона все одно, як на мене, вона вчинила сильний крок, вона залишила все те, вона дійсно хоче, якось... виправитись, вона... Реабілітуватись, вона багато для цього робить. Чи люди вибачать, чи не вибачать, це вже не мені вирішувати, не мені судити, але я точно знаю, що той приклад, який вона подала там для людей в Росії, які з України залишились там, і мовчать, і досі роблять вигляд, що нічого цього не відбувається, це був хороший приклад того, як потрібно збагнути, що ти українець, що таке Росія, да, і влада. І там власним прикладом це взяти і показати, і допомагати. Я не знаю, їй потрібно працювати, мені так здається. Ти знаєш, за що її хейтять ще? За те, що вона начебто так, вона допомагає, все. Але тут вона випускає, український альбом, і тут же вона там випускає якусь російську пісню. І оце на часі. Я вважаю, що ні. Але мені здається, що Свята просто цього поки що не відчула. Вона все ж таки довше працювала в Росії, і мені здається, що можливо... І зараз не знаходиться в Україні, по факту. Вона не відчуває цього всього, що відбувається? Мені здається, що вона ще хоче якось нагадувати про себе там аудиторії там в Грузії, в Білорусі, що вона є зі своїми людьми, але це можна робити і українською мовою. Мені так здається. Для тебе Ані Лорак зрадниця? Вона мовчун. Там ціла пісня є про таких людей. Мовчун тире зрадниця? Я не знаю, зрадник. Напевно, це зрада, так. Напевно, це зрада. Промовчати, ніяк не зреагувати, щось там якось віляти, між цими дуже відкритими полями, здається, це ж не ліс, тут не заблукаєш, все відкрито. Я не знаю, як там духу хватило, можливо, її оточення, ми ж не знаємо, можливо, в неї зовсім інше оточення, зовсім інший... Який лиє в ухо, так? І так, інформаційний бабл, який, мовчи, не роби, не кажи. Мені здається, це оточення на неї повпливало, а сьогодні... Ти все одно оправдовуєш для себе її? Чи віриш в те, що це... Віриш в доброту? Звісно, я вірю в доброту. Я дуже хочу вірити в доброту. Якщо я загублю віру в доброту, то я загублю взагалі все. Mm-hmm. Бо, я хочу вірити в доброту нашу, українську, в українців. Знаєш, що ми добрі. Головне, щоб ми, українці, зі своєю добротою потім не забули тих, хто мовчав. І ми вони, коли прилізуть на колінах до нас, скажуть, ні, це все не я, це мене змусили. По-перше, ми не забудемо, а по-друге, вони не прилізуть. Mm-hmm. Мені чомусь так здається. Хто вже зробив вибір, той вже зробив вибір. І буде за нього боротись так, як, наприклад, це робить Світлана Лобода. Для мене вона зробила чіткий вибір, і вона рухається в цьому напрямі. Так, це буде займати час, це буде вартувати великих зусиль, але я думаю, що в неї її бажання прийняти сторону совісті сильніше. Слава Плюс! Твоя цитата. Я сперечаюсь завжди. Я раніше теж дуже багато сперечався. Я хотів, довести. Це дивлячись з ким? Бо я сперечаюся тільки з дружиною в основному. З близькими. Так. Тому що, але це інколи суперечці, хочеться собі щось довести. Але якось, як би це не звучало, з віком я став спокійнішим до цих суперечок. Так, я перестав комусь щось доводити тощо. Як у тебе? Суперечки стали тихішими, більш короткими, але вони є. І це нормально, це здорово.
Як і раніше, так і сьогодні. Я кажу, що перше з Ірішою дуже цікаво сперечатись. Вона така красномовна людина з дуже чіткими поглядами на життя, і її складно переконати. Деколи, коли виходить, то це кльово. Ну і тебе також складно переконати. І мене складно, так. Да, і в тому то й цікавість, знаєш. Але, ну, як правило, народжуються дуже прикольні ідеї, якісь творчі моменти. Ну, що все так, знаєш, в спілкуванні. У нас то суперечки в основному там з приводу роботи. Ну, буває там з приводу виховання так само можемо посперечатись, знаєш. Бо все ж таки я хочу їй там донести, що вони хлопці, типу. І, ну, так, так. Хлопці трошки інакше. Чоловіки. Так, да, просто зрозумій. Ага. Ну, типу, буває, що і в цьому, але ми так само приходимо до, як мені здається, і хочеться вірити, правильних рішень. Які досі у тебе є комплекси? Не знаю, у мене був комплекс вже ж посмішки, але я зробив зуби завдяки професії вже давно. Угу. Мені здається, цей комплекс в мене зник. Комплекс зросту невисокого теж давно пропав. А як ти його переборов, до речі, цей комплекс? Що ти можеш порадити людям також, у яких там невеликий зріст? Ну, змиріться з цим просто. Угу. Ну, ти не станеш вищим, тут це неможливо. Якщо зуби вставити можна, можна перуку вдіти, наприклад, або там зараз там я не знаю, як там насіння наростити, там, так, там, наростити. Угу. От. А зріст ти не виправиш. Можливо, деколи там з'являється якийсь момент, що я розумію, що мені треба скидати вагу, угу. Але і навіть сьогодні часи баді-позитиву я себе приймаю таким, як я, знаєш? Uh-huh. Ну, деколи буває просто, ну, не вдається. Особливо зараз, коли ми постійно в дорозі, неправильне харчування, абсолютно нерозмірене, де вспів, там перекусив, uh-huh. То я там розумію, звідки там лишня вага приходить. За ці півтора роки скільки разів ти напивався? Так, щоб прям в зюзю? Uh-huh. Ну, напевно, від якогось безвиходя? Ну, дивись, от прям в таку, от, щоб капець, то мені здається, рази 4-5. Це взагалі дуже дурна думка, думати, що це якось допомагає розслабитися, або, ну, це, типу, допомагає сьогодні, а завтра ти, ну, прокидаєшся і, в принципі, все ж те саме. Саме. Кажуть про те, що коли людина випиває відвічі, mm-hmm. це показник слабкості. Mm-hmm. Погоджуюсь. Тобто 4 рази у тебе за ці півтора роки було справді супер розвал. Так? Да, просто, да. Це однозначно слабкість. А що ти тоді думав? От як, в чому це проявлялося? Що ти, які думки тоді були? Що все там закінчилося творче життя? Я все життя займався не тим, чим потрібно було. Угу. Що, типу, я не знаю, як мені вчинити зараз сім'єю, а я як чоловік має прийняти рішення, а я не можу його прийняти, знаєш? Uh-huh. І, ну, від цього, да, ти валишся, ти сипишся, це війна, ти бачиш, як помирають твої люди, як руйнують твої міста. Це все надзвичайно болить і ріже, і, ну, на жаль, в той момент така штука трішечки морально рятує, але потім стає ще гірше. Я пам'ятаю, як я збирався по частинам, це був перші 2 місяці це був все. Ну, караул, це був розвал, розпад, розпач. Ну, не знаю, чи це можна назвати депресією. Це, мені здається, щось набагато гірше. А в 2-й місяць якесь світло в кінці тунелю там для себе, для музики, знаєш, ти як музикант, ти дуже хочеш бути корисним тим, що ти вмієш робити. І якщо перші 2 місяці ти вже музику просто ховаєш, так, то потім вона починає виникати, і от так арт-оборона, почали приходити вірші, перш за все, це. І навіть, а ти ж не міг писати? Не, ну, спочатку не міг, а потім прорвало. Угу. Типу, от як пішло. І я тільки встигав записувати, і тоді, коли стало чим ділитися, і це був другий місяць війни. Угу. От, і ми поїхали, ми почали перші благодійні тури давати. «Доброго вечора, ми з України». Так. І тоді ти починаєш хоча б трішечки збиратись, тому що розумієш, що тепер ти корисний, тепер ти робиш те, що ти вмієш, і мало того, ти бачиш, що людям це потрібно. Реально. А тобі здавалося, що ні. Угу. І це так, знаєш, тебе збирає, ти такий все. І сьогодні ти вже чітко розумієш, чим ти займаєшся, для чого. І що музика дуже потрібна. Ну, і ти сам сьогодні на концерті побачиш,
як люди реагують, як їм це потрібно. Особливо сьогодні, що набагато гостріше. Знаю, багато хто каже, танці не на часі, співи не на часі. Це не так, а коли час. Ми заслуговуємо деколи хоч трішечки згадати, що ми маємо право на життя. Тебе називають мрійником, і ти сам себе називаєш мрійником. Назви нинішні свої три мрії. Я дуже мрію бути вже разом з сім'єю. Така дивна мрія, раніше здавалася, так? Mm-hmm. А сьогодні вона є. Я мрію поїхати з сім'єю на океан. Я не знаю, коли це взагалі буде можливо. Ну і, напевно, це буде якась банальна, така сама банальна відповідь, але це буде правдива відповідь. Я мрію жити в Україні спокійно, в мирі. Ну, а значить, це одна мрія на всіх, ми мріємо про перемогу. А от як буде перемога, тоді і океан буде. Я так вірю в це, надіюсь. У тихому вечорі, місяць тому, ти сказав, що мрієш, що бачите родину частіше. Де зараз твоя родина? Вони зараз навчаються в Англії, закінчили перший клас і буквально, ну і ми прийняли рішення, нарешті зважливе, чітке, що родина повертається в Україну і будуть вчитися в Києві, так як я мріяв колись. Тобто, знаєш, тому що така, знаєш, качель оця емоційна, тому що з одної сторони ти як батько, як мама, так, Іріша, переживаєш за там ментальне здоров'я дітей, то взагалі за них переживаєш. Хочеш, щоб в них спокійне дитинство було. А з другої сторони, а де ж оцей головне правило сім'ї – всі болі і радощі проходити разом? Тоді це неправильно. Угу. Ми до цього прийшли, це теж було складне рішення, але ми мусимо проходити і складні часи, і добрі разом. Нещодавно я спілкувався з Андрієм Бідняковим, і він, у нього родина за кордоном. В Америці донька, маленький син, дружина. Він для того, щоб не втрачати зв'язок з дітьми і з дружиною, щоранку і щовечора з ними спілкується в середньому по годині часу. Онлайн, з малою він на відеозв'язку завжди, і це вже у них традиція. Так. Як у тебе? Як ти підтримуєш оцей зв'язок з ранок, кожен ранок проводжаю їх в школу по відеозв'язку. Якщо це був якийсь там, знаєш, складний переїзд, я не встигаю, то Іріша скидає мені відосик, ну, від них, як вони йдуть. А в нас є вечірня традиція, ми граємо в PlayStation. Онлайн. Онлайн. Ага. Спочатку це була FIFA. Так. Ну і це, дивись, там виходить вся сім'я, там я, бабуся, дідусь, наприклад, бувають такі вечори. Ми якби в Києві, так? В нас PlayStation, Даня, Платон, Іріша на зв'язку. Ми, типу, якось спілкуємося і при цьому граємо. А зараз у нас ще з'явився, ну, пацани мене підсадили на Fortnite. І тепер це така конкретно дитяча гра. Ну, слухай, ні, вона насправді така яскрава і не якщо враховувати... Це підліткова більше, ти знаєш? От я зрозумів по своєму малому. Але в ній, да, але коли ти типу з ними разом, знаєш, ти вболіваєш один за одного, ти їх підтримуєш там десь, допомагаєш. Це вас об'єднує дуже сильно. Так, це дуже класна штука, це наша реальна традиція. Я вожу з собою в турі PlayStation в готелях, весь час ми з ними після концерту обов'язково пару партій мусимо зіграти, бо це, ну, якось так виходить, що нас конектить сьогодні. А є відчуття, що все одно трошечки втрачається цей зв'язок? Не боязнь, а саме відчуття. Ні, відчуття немає. Більше переживання, щоб не втратився. Але поки що немає. Я думаю, ми не встигнемо. У твоїх дітей, в принципі, є все. Ну, те, що вони хочуть, так? Я нещодавно про це також думав зі своїм. Як фінансово не розбещувати дитину? Боже, це так складно, знаєш. Мені здається, що в всіх дуже різний підхід, і характери ж дітей теж різні бувають. Угу. Я люблю побалувати. Знаєш, мені приємно, коли він там знайшов щось таке, що він дуже давно хотів, він прям мріяв. Угу. Це ж банан з Fortnite, це ж цей банан з Fortnite. Ну, типу, ти такий, ну, знаєш, о Боже, я знайшовся. Тобі стає добре від того, коли він щасливий. Але ти розумієш, що можуть бути наслідки? Ну, я ось якому раз так розумію, знаєш? Коли я потім зрозумів... Просто в них, от я тобі чесно кажу, немає такого, хочу то, сьо, це, то. Там дуже по ділу і дуже рідко. А типу, цінність грошей є?
Ну, слухай, Даня собі виривав два зуба сам, щоб побистріше зубна фея йому принесла кошти. І Платон, а коли в мене вже почнуть вилітати зуби? Коли я почну заробляти? Так, вони розуміють, що це дорого, що для цього треба працювати. Для цього треба працювати, не покладаючи рук. Потрібна робота. Бажано знайти те, що тобі подобається, але ну, це все коштує грошей. А з якого віку можна дітям вже прививати ось це розуміння заробітку, можливо, певний заробіток? Мені здається, воно якось відбувається природньо. Типу, як тільки вони починають займатися математикою, тільки вони починають вміти додавати, віднімати, ділити, множити, вони вже тоді і починають розуміти, що таке цифри. Що скільки коштує, що дорого, що такі гроші в цілому. Тому... У мене малий знімається в рекламі разом зі мною, і коли він знімається, він знає, що батя то йому трошки відшльопне, да, бабосів. Ага. Ти за що платиш свою малину? Та поки що їм ні за що не плачу. За зуби тільки? Ні, зубна фея тільки платить. Ага. Поки що. Про Ірішу. Кохання на відстані, воно яке? Ну, в нас була дуже гарна, дуже гарне тренування до повномасштабного вторгнення. У мене було дуже багато турів, і ми, в принципі, розставали, знаєш, ніби життя готувало. Я, ну, отак до цього відношусь. Насправді складно. Угу. Ходити по пустому будинку, дивитися на холодильник з спогадами, з фотками. Ну, немає цього шуму. Дуже одиноко. Дуже пусто. А як підтримуєте зв'язок? Тому що кохання для мене це підтримка, це як підтримувати вогнище. Якщо туди не підкидаєш дрів, то воно все потухне. Не знаю, мені здається, в нас так горить, що там треба постирати, щоб потухло. Ну і плюс, мені здається, що оце вогнище, це якраз такі є діти, знаєш? Я пам'ятаю етапи, я любив Ірішу весь час. Коли народився Даня, я був на родах, то я закохався в неї ще вдвічі більше. А коли з'явився Платон, то ще втричі й далі. Знаєш, цього ресурсу вистачає. Я дуже її люблю і поважаю за те, що вона робить. Вона неймовірна мама. Я знаю, що їй дуже складно одній з двома синами все це тягнути на собі. Знаєш, і від того теж закохуюсь в її силу. Ну це ж клас. Якщо ти там про близькість, то цього, звісно, не вистачає. Але ми накопичуємо енергію. Ох, як зустрінемось! І буде ще один бейбік. А до речі, я б, до речі, дуже хотів. Донечку? Ти готовий до донечки? Я готовий до донечки. Ріша теж готова до донечки. Ми про це спілкувалися. Тільки єдине, що ми не впевнені, що буде донечка, але. Ну, побачимо, знаєш, це все як доля розкине. Іріша, для тебе головне натхнення. Поправ мене, якщо це не так. У мене відчуття, що під час того, як ви не разом, тобі, власне, важко пишуться хіти. Ти маєш на увазі, що за останній час у нас не вийшло ні одного хіта? Ну, от зараз от «Люди камені» вийшли, так? Так. Це моя суб'єктивна думка, це хіт. Дякую. До цього таке було відчуття, що от трошечки не до. Ну, дивись, це ж пісні про війну, про те, що ми відчуваємо, знаєш. Це зараз я розумію, що описувати те, що ну, відбувається, це ну, вже не хочеться, бо ти вже цим наситився. І там це, знаєш, твої щоденник твоїх емоцій на початку війни, повномасштабно. А зараз я розумію, що пісня, навпаки, мусить нести віру. Віру, надихати на те, що все буде добре. Тому там люди, як камені, вони ж закінчуються, що вірю прийде час, і ми побачимо світло. Так. Я туди ту віру вкладаю. Можливо, тому пісня так і вийшла. Я ніколи не розцінював це хітом. Типу, по цій формулі не працював? Ні, я ніколи не знав, що це буде хіт. 100%, це хітяра, це бенгер. Ну, це завжди йшло від душі. І якось так складалось. Мені, наприклад, я супер кайфую від пісні «Все моє життя». Вона мені настільки, ну, на моїй душі, на часі моєї душі сьогодні, що, ну, я, наприклад, це одна з небагатьох пісень, знаєш, що буває, я
от там пісню як розчу, потім випускаєш в світ. Так. І все, ти більше їх не слухаєш. А от це моє життя я слухаю майже кожен день. Слава плюс! Твоя цитата. Я не буду перекладати свої російськомовні пісні. Це ти сказав рік назад мені, так. Але все ж переклав. Угу. Чому? Тому що почав жити в Україні. Коли я це говорив, я ще був за кордоном. Так. Я почав жити тут, відчувати цей дух. Я так само почав подорожувати, як то кажуть, по бомбосховищам, ховатися від сирен. У мене почала ще більше зростати оця відчуття ненависті, яке я ненавиджу сам, знаєш, яке ти намагаєшся задавити. І в тебе не повертається язик співати російськомовні свої хіти. Ну, не повертається язик співати російською. Я казав, що не буду, так, я був в цьому впевнений максимально. От все, я типу всі пісні залишу, але і все, і не буду. Але потім, коли там люди почали на концертах просити, ну кружить, ну те від чого без тями, знаєш, я думаю, ну я спробую, знаєш, раз в мене вже так проснулося це бажання, то я спробую, бо я не вірю, що це взагалі можливо, чесно. Ну, що це якось може заграти. І я почав... Я пам'ятаю, просто ми з тобою колись говорили, і ти кажеш, Слав, ну це, ну як це перекласти ці пісні? Ну, воно вже буде зовсім інше звучання. Я не розумів, 100%. І навіть в голові в мене не вкладали, що це може трапитись. Варто було зробити перший крок. Я почав скружити, воно пішло так якось дуже легко. Я такий, о, а ну давай далі. Мокро переклалось, сильно. І вон, я в день там по дві пісні легко перекладав, ми потім зібралися на студії, все це записали. Uh-huh. І зараз в відремонтовані, я так називаю, пісні, зайнялись ремонтом, відремонтували і потрошечки випускаємо вже їх в студійних записах, а на концертах вже максимально вони грають так, як вони будуть звучати в майбутньому. А на концертах ти ще співаєш російськомовно? Ні. Коли в нас така нацгвардія, хлопці, дівчата, коли в нас такі сміливі люди, коли в нас такі медики, такі волонтери, коли в нас... Така артоборона. Я буду жити, я буду жити. Скільки не стріляє, ще краще. Ми будемо жити. Ще краще жити. Як ти думаєш, чому українці досі слухають російську музику? Саме російських артистів? Мені здається, що з часом це, напевно, буде змінюватись потрошки. Воно, бачиш, виходить півтора року недостатньо для того, щоб взяти і там, відмовитись від того, що тобі раніше дуже подобалось, підіймало настрій. Ну, але це зараз виходить на нас, лежить це завдання на артистах, робити такий продукт, який би змушував слухати саме українське, задумуватись про це і підтримувати українське. Я бачу, багато людей сьогодні дуже намагаються і дуже класні роблять роботи. В різних причому жанрах. Дивись, це круто. Але просто, а звідки ти береш, що ну, вони слухають досі російські? Це насправді дуже рідкісне сьогодні явище. Але є, ти розумієш, я от заходжу, наприклад, в магазин в Києві, а сидять дівчата, ну от звичайні наші дівчата, українки, які розмовляють українською мовою, а в них в магазині звучить Анна Асті. І для мене це так, типу, як це? І я їм починаю пояснювати, просто спокійно кажу, ви знаєте, ви розумієте цю логіку. Ви слухаєте, монетизація – це податки там, і, відповідно, це гроші на ракети, які важиш летять. І вони цього не розуміють. Дуже багато людей глибоко не купають там, в цьому плані. Є музика, і вона їм подобається, вони її слухають. Угу. Просто треба працювати, робити, створювати, робити красиве і старатися, щоб цього було в нас багато. Щоб не було часу на інших. У тебе досі є ненависть до росіян? У мене є ненависть до влади, яка все це робить. Ну, яка запудрює мозок, яка туманить думки, яка закриває правду. Ну, є знаєш, ядро, звідки все росте. І якби прям ненависть до кожного руського, ну, типу, Це не обсяжна ненависть, цієї ненависті не вистачить. Треба на чомусь сконцентруватись, знаєш? Тому що я ж кажу, що... І я вже тобі це, до речі, казав в нашому інтерв'ю ще на перші місяці війни, що не на ненависть хочеться тратити сили і ресурс до Росії, а хочеться тратити ресурс і сили на любов до України і українців. І знаєш, неможливо відчувати одне і те саме, на всі 100, якщо, ну, типу,
Ну, я не знаю, як тобі це правильно пояснити, але мені хочеться дивитись в інший бік. А ці взагалі, типу... Забути про них. Просто, ну, типу, до побачення. А ми вже переросли оцей комплекс меншовартості? Ми українці, як думаєш? Мені здається, що ми дуже стрімко до цього йдемо. Угу. Ну, я так надіюсь. Весь світ сьогодні знає про Україну, весь світ сьогодні чує про нашу силу і наших силах зробити так, щоб це, знаєш, стало як таким, типу, базовою думкою про угу. нашу країну. Що Україна – це сила, Україна – це свобода, Україна – це вільні думки, Україна – це єдність, Україна – це сучасність, що важливо, толерантність. Слава плюс! Зараз в українському шоу-бізнесі йде тотальна українізація. Mm-hmm. Хто з молодих тобі імпонує? З нових дуже імен? Дуже подобається Роксі. Вона сьогодні виступає з нами, я дуже радий, вона місцева. І це круто, що вона знайшла час. Мені дуже подобається і музика. Роксі, друзі, це Роксолана раптом. Що Роксолана, так, так. Зрозуміло. Пробачаюсь. Так. Мені подобається, зараз от розпочинає свій шлях Гізвірдо. Можливо, ти чув «Гадемет» її пісню, в неї я чув ще декілька її робіт, і вони дуже красиві. Вона класно пише, в неї цікава структура, і мені імпонує її тембр. Мені подобається Террі, його тембр, його там, вокальні рішення, ну і в цілому написання. Тобі здебільшого подобається щось незвичне, так? Не просте, не попсове. Ну, я вважаю, це поп-музика. Вечорі летні не раз зітнули, дольня Тереза, ми слова, як сонце, сходили мені не сказали. Роксола, я. Що у вас з Дімою спільно? Ми двоє юристи, причому так. Виконавці. Все, це вже говорить багато. Ні, ну насправді, дивись, я думаю, що ми двоє дуже такі позитивні. У нас позитивний вайб і в музиці, і так от. От, плюс, я думаю, у нас дуже багато чого в музиці спільного. Тобто ми надихаємось одним вайбом, скажімо так, музикантів. І плюс, я думаю, теж, що типу він пише, і я пишу теж свої сама пісні. Це також дуже нас... скажімо так, один з одним познайомило ближче. Діма дуже любить сперечатися. Як у тебе з суперечками? Я теж дуже люблю сперечатися. Mm-hmm. І коли ми зустрічаємось, ми прикалуємося, що ви ми... Ви сперечаєтесь, до речі? Ми дискусії ведемо. Так. Так. Mm-hmm. І дуже про багато чого. І ти знаєш, ми такі, типу, дві душніли зразу з тим. Ми один одного просто максимально душнимо. Він мені розказує свою, але це ніколи не переростає, знаєш, якусь там агресію. Це навпаки дуже прикольно. Ти от з покоління, по факту, тебе називають з покоління молодих артистів. Скажи, будь ласка, чому саме ти співаєш з Дімою в дуеті і вже не одну пісню? А чому не одну? Ну, тому що от ви будете сьогодні ще співати спільну пісню. Так? Ну це, напевно, треба в Діми спитати, чому йому сподобалась моя творчість. Але взагалі це, типу, ми були знайомі з «Голосу». Дякую йому, бо вона офігенна. Ну, ми були знайомі скільки занесли йому грошей, щоб співати? Дім, ти не пам'ятаєш, яка там цифра була? Ага. Він не пам'ятає, яка там цифра була. І все почалось таке, типу, більше спілкування і творчість з того, що Діма написав мені в інсті. Інста – це сила, ми дякуємо Інстаграму, що він взагалі існує. А ти знаєш, що багато хто не вірить в цю історію? Я знаю. Що це неможливо. Я знаю. Це, типу, придумана піар-акція, піар-компанія, піар-історія тощо. Ну, найс. Прикольно. Ні, прикольно. У мене є, насправді, я нікому їх не показувала для себе. У мене є це перше повідомлення від Діми. І тому що це для мене був дуже знаковий момент. Ти собі не ляш, я про це мріяла все життя. І реально, коли я починала працювати, я думала, я попрацюю років 5, і можливо, Діма мене помітить, і він запропонує. А ти прям хотіла з ним співати? Я дуже хотіла. Це реально мій улюблений співак. Це реально. І я прям, знаєш, коли я мріяла, це прям моя була мрія. Це не те, що так, було б класно. Це реально була моя мрія. І в той день я сказала, мене, коротше, я ще пам'ятаю цей день, мене так, ну, підвели дуже жорстко. І я пам'ятаю, я така в сльозах, дзвоню сестрі і кажу, Маріана, такий з Діма Монатик мені написав і сказав, що Роксі, така класна, давай це співаємо. Цей же день, слава, цей же день. І ввечері мені, типу, Діма пише, що, типу, ну, він слідкував за творчістю, так розумію. І типу, що, давай зустрінемося. Ти львів'янка?
Я народилась. Ну, ти народилась у Львові. А як ти реагувала на російськомовні пісні? Я у Львові жила до 6 років, потім приїхала до Києва, але я тут часто була, так. Тому такий, я львів'янка, тире київлянка. Але я пам'ятаю, що, якщо чесно, типу, і у Львові, і в Києві, і де там тільки де інде було, всі слухали російськомовні пісні. Угу. На щастя, на жаль, більше, мабуть, але всі слухали і ні в кого не виникало ніяких там вагань. А скажи мені, а як зараз? От багато хто говорить, що Манатік перевзувся. Він почав співати українською, прикладати пісні українською. Це правильно? Чи все ж, можливо, це потрібно притримуватись тої думки, яку Діма говорив рік тому мені, що це історія, треба писати нові. Ми, до речі, теж з ним багато дискутували на цю тему. І я вважаю, знаєш, є типу така міжнародна практика, коли якісь люди, там американці, вони перекладають свої хіти іспанською мовою, французькою мовою, чисто для того, щоб поширити свої пісні на інші ринки. І я не розуміла, чому типу це не зробити. Це ж круто, типу, для того, щоб люди, які реально зараз їм огидно слухати російську мову, такі є, їм просто неприємно, але вони дуже люблять Діму. І я по собі пам'ятаю, я обожнювала пісню кожен раз, але оскільки вона російськомовна, я її не слухала. Я їм, ну, тому що мені було неприємно. Це зараз ці півтора роки. Так, так. Я прям дуже любила цю пісню. І коли він переклав, я така, боже, нарешті. Слава плюс! Артисти під пристальною увагою. Так, і кожен крок, якщо ти десь навіть трошечки помилишся, це вартує навіть декому кар'єри. Так. А це плюс зараз? Це реалії. Плюс це чи мінус, ну... По-перше, це, напевно, виховує тебе як особистість, так? Але, в принципі, там, коли ти батько двох дітей, то ти все одно... Я для себе завжди був під пристальною увагою, починаючи особливо з 2015 року, коли я почав розуміти, що діти мої виростуть і будуть потім дивитись, що я робив, де я був. І що говорив. І мені не дуже хочеться, щоб мені було за щось соромно потім. Я б хотів дуже бути, знаєш, прикладом. Ну, це принаймні мене надихає, ну, прикладом для них. Тому я себе так відчуваю завжди сьогодні. То як і завжди, артисти завжди були під пристальним поглядом. На те вона і публічна професія. Мені здається, там в Голлівуді взагалі багато хто їде з глузду саме через те, що вони під пристальним... Вони ще полюють папараці. Вони ще полюють папараці, передають ці фотки. В нас цього немає. Ми ще, ну, в нас свої проблеми, знаєш. В нас війна, нам... аби людям якось душі зашити. Слава плюс! Кріс, Діма дуже любить сперечатись, але він твій начальник. Як вести себе, коли ти розумієш, що він не правий? Ми разом вже 7 років, і склалась така традиція, що у нас є ціль, і ми до неї йдемо. Угу. І це не про суперечки, а це про спілкування. От Діма всіх нас так виховав, це і на студії, і в компанії взагалі, з музикантами, з танцівниками раніше. У нас нема такого, щоб хтось давав наказ. Нема такого. Тобто є спілкування, є діалог. І це дуже важливо нам всім зараз чути і бути почутим. Ось Діма цього навчає. Завжди, коли я спілкуюся з людьми, які працюють з Манатіком, всі говорять тільки позитивні якості. Негативні якості які? Він дуже втомлюється. Угу. Це... Він про це ніколи не скажеть, він не пожаліється. Угу. Але він, правда, ми всі команда, яка його оточує, ми бачимо, що він дуже втомлюється, тому що він віддає, він приходить, віддає, з кожним поспілкується, він знає про кожного сім'ю, він знає про кожного, і він віддає, звичайно, він отримає від публіки, але він дуже сильно втомлюється, і це є таке накопичення. Того, що він ти віддаєш постійно. А Діма, це твій перший проект за твою, так, семирічну роботу в шоу-бізнесі? Великий проект. Ну, дивись, я ж спочатку працювала журналістом, так. Потім я працювала в концертній агенції, потім я працювала в піар-агенції, і у мене було 4 проекти. Угу.
Один з яких я була менеджером, там Діма був. Угу. Але потім, коли я звільнилася з агентства, через декілька місяців ми почали разом співпрацювати. А скажи, будь ласка, а хто зараз більше приймає рішення от в цьому проєкті «Монатік»? Угу. Діма чи Іріша? Фінальне слово завжди за Дімою. Угу. У нас все відбувається так, як він скаже. Від шовчика на кожному мерчі він жодну футболку не випустить, поки сам її не протестить. До пісні, нотки, коли він її відслуховує в машині, в навушниках, в всіх видах навушників, він дуже педантичний в цьому. Тобто, поки він сам все не протестить, до тіктоку, який, будь ласка, ось тут хештег ти забула поставити. Серйозно? Він перевіряє все, тобто фінальне слово завжди за Дімою, але Іріша – це душа. От коли в тебе було 3 чи 4 підряд концерти, багато всього несеться, 200 непрочитаних повідомлень, Іріша прийде, і вона просто заспокоїть, вона надихне, вона така, тепер взяли і пішли робити далі. Це такий ток, який тебе драйвить. От Іріша, ну вони... Тобто Діма – це голова, а Іріша – душа. Да. Це навіть не шия, це душа. Угу. От вона знає, як дати ці ударні. А як, він дає. Як менеджер, пригадай, будь ласка, найбожевільнішого фаната. Або фанатку. Мені здається, я сьогодні побачила його в толпі. І я його коли побачила, я пригадала одну історію. Це Валеріан. Якщо я помиляюсь, сорі. Валеріан. Я побачила, да, коли у нас був аукціон, що він стоїть в першому ряду. Я спробую його зараз знайти, чесно. Це найбожевільніший фанат? Найбожевільніший? Не. Він найзапекліший шанувальник, чия історія запам'яталася під час туру «Артоборона». Так. Він прийшов до нас, у нас є благодійна зустріч з Дімою, ініціатива, яку він придумав для того, щоб мотивувати людей більше донатити, більше збирати грошей. І ось Валеріан, він придбав цей мітингріт, прийшов і розказує історію про те, у нас мав вийти кліп «Так умієш ліш ти» ще до повномасштабного вторгнення, але він не вийшов, він мав вийти в березні, він був закритий усюди. І він через японський номер, який придбав свої родичі, друзів, він в Японії придбав цей номер, він скачав програму, на яку було закачено, ми навіть, ну, Японія, там десь розміщаються наші кліпи, так, для, так. Для тих країн. І він завдяки цьому номеру, він скачав цей кліп, і він заспівав на мітингріті пісню і показав кліп. Діма був просто, як таке може бути? Я сьогодні а він просто його... у вас був закритий в Ютубі? Він був закритий усюди. Він був видалений його за Apple Music, тому що це все ну, не на часі так, було так. Апріорі. І ми не знаємо, коли це буде на часі. Ти уявляєш, як це вислідити через Японію? Так. Він навіть не знав, коли буде прем'єра. Ми не знали, коли буде прем'єра. Тобто воно було відгружено. Як це можна було відслідкувати? Менеджер – це людина, яка постійно знаходиться з артистом. У тебе час на власне життя є? Ти чув нову пісню Діми «Все моє життя»? Так. От Діма мене якось спитав, Кріса, у тебе є все моє життя на телефоні? Я кажу, Дім, от все твоє життя і є мій телефон. Mm-hmm. Ну, тобто все твоє життя в мене в телефоні. І ти знаєш, от з початку повномасштабного вторгнення я прям вирішила для себе, зрозуміла, що куди Діма, туди я. Да? Тобто це було моє рішення, це Діма, Іріша, це вони для мене як родина. У нас склалися, тобто це ще людина має вистроїти таку в команді комунікацію, що ти відчуваєш, ну, любов до них, да? Угу. Тобто це дуже важливо, це він закладає в нас. Це любов чи залежність? Це любов, тому що я обожнюю кожного музиканта нашого, я обожнюю наш мерч, я обожнюю... Слава тебе, тому що дякую. Ти до нас приїхав, спілкування з тобою, тому що ми робимо дуже велику, гарну справу. І за цим майбутнє, і хочеться от тих емоцій стадіону, от тих емоцій ритму, і хочеться, щоб він поскоріше нам то все подарував, от правда. Слава плюс! Ти як батько, який несе відповідальність за безпеку дітей, якщо це порівняти квартиру і будинок,
квартира в висотному будинку, uh-huh. так, майже в центрі міста, і в той, ту частину частенько прилітає, да, да. будинок за містом, і там частенько фігачить ППО. Там, там багато падає цих шматочків, уламків. Так. Нас на ділянку прилітало. І от що робити? Як зважувати? Чи все ж таки ти серед тих людей, які більше довіряють долі? Є така філософія в людей. Я чую в команді в нас, що типу, ти свою ракету не почуєш, так. ти не побачиш. Так, але хотілося б, щоб діти побачили ще дружину, ну, сім'ю побудували, щоб в них на весіллі погуляти. Так. Там, ну, хочеться, щоб все, ну, щоб життя тривало. Ну, я себе сьогодні, ну, мені, коли я живу в Києві, то я живу в будинку за містом, тому що я не знаю, мені там в квартирі якось високо і там якось більш сумно. Mm-hmm. Ну, там більш одиноко. Якось в будинку там, ну, тут родичі є. Да, там бабуся, дідусь. Ну, ти все одно якби не настільки одинокий. Напевно, що коли діти повернуться з Ірішою, то ми будемо жити все ж таки в квартирі. Тому що там ближче школа і не хочеться губити їх дорогоцінний час на дорогі. Mm-hmm. Ну, ми, в принципі, так собі все планували. Ну, все для них, знаєш, щоб була близько школа, щоб не тратити час за міста кожен день там по півтори години туди, півтори години назад. Це три години в день вони тільки на дорогу будуть губити. Ну, скоріше всього, будемо жити там, але ми домовилися, що, ну, у нас там вже є паркінг. Що ми просто там облаштуємо з автомобіля, там відкинемо таку штуку, щоб якщо тривога, просто домовилися, якщо тривога, то йдемо на паркінг, все. Слава плюс! Яка твоя головна помилка за ці півтора роки? Можливо, там сказати, що повернутися раніше, але цієї змоги не було. Mm-hmm. Бо я не сидів на місці, я працював. Працював для України, працював на кожному майданчику. Ми співали про війну. Багатьом людям в Європі нагадували про війну, бо вони ж забувають в секунді про це. І це треба продовжувати робити. Сьогодні я в Україні в той час, коли багато артистів навпаки за кордоном подорожують, і це сьогодні в порядку речей. В той момент, коли ми розпочинали, це ще було незвично, тому, можливо, ідентифікувалось і заклалось, знаєш, в голові багатьох людей саме так. Дехто досі думає, що я за кордоном сижу. Ну, але, знаєш, ходити оце, дивіться, я в Києві, ну там, о, я тут, ну це зовсім не моє, і я просто хочу робити свою справу, робити її добре і так, як вмію. Знаєш, і це, можливо, можна було б назвати помилкою, що не повернувся раніше, але я сьогодні розумію навпаки, що чому так відбулось. Тому що я чітко знаю, як себе відчувають люди наші за кордоном, в яких там пропало все, так? Вони все кинули, вони починаються спочатку, вони не знають, куди дітись, вони ледь знайшли роботу, це нова мова, нові люди, це не їх, це не їх менталітет. Так, так. І це, оточення. І це теж дуже складно. В нас тут сирени, в нас бомблять, в нас смерті. В них ці смерті так само відгукуються кожен день, повір. Їм це ріже душу так само. Я чітко розумію людей за кордоном. Угу. Їм там дуже нелегко. Але я так само розумію і наших людей тут. І я точно кажу, що тих, хто там не набрався духу, або дійсно боїться війни, бо війна – це не атракціон, на який хочеться, знаєш, дуже їхати. Угу. Ну, їх не треба якось принижувати і казати, що вони якісь не такі. Вони такі самі, як ми, просто в них в житті склалася інакша ситуація. Війна, вона різна для всіх, але одна на всіх. І якщо ми будемо так пам'ятати і об'єднуватись, де б ми не були, в цьому сила неймовірна. Ти пам'ятаєш цей скандал нещодавно з Володимиром Ставчуком, Сердючкою і Quest Pistols, що вони виступали за кордоном, так, на корпоративі, а у колишньої дружини російського бізнесмена, але вона начебто українка, але там були росіяни. І Ставчука також хейтили за російську мову. Але як ти ставишся до корпоративів за кордоном, до таких, власне, також корпоративів? Дивись, ну, по-перше, ти ніколи не знаєш, куди ти потрапиш, але точно треба щільно перевіряти, до кого і куди ви їдете працювати. Знаєш, це перше. По-друге, ну, в нас не було за кордоном корпоративів, тому я не знаю. Ну, а кликали? Кличуть, дзвонять, але я не знаю, як це організувати. Мені взагалі здається, що нам потрібно, можливо, на державному рівні вибудувати якусь систему, знаєш, щоб, ну, артисти могли, їм теж потрібна робота, знаєш, щоб вони могли виїздити, якщо це там, ну,
правильний корпоратив, давай, напевно, так це назвемо. І там, певні відрахування, так? Так, певні відрахування, щоб це не було впусту, щоб від цього всі мали плюс, знаєш? Ну, це ж так само тримає економіку нашої країни, і це так само допомагає сплачувати податки. Ну, а зрашки тобі, до речі, пропонували виступати за ці півтора роки? Ні. Ти знаєш, нічого взагалі не пропонували. Після вірша, який вийшов на другий день повномасштабного вторгнення, мені здається, там все зрозуміло. Слава плюс! Які цінності в тобі змінилися за ці півтора роки? Та не змінили, цінності тільки тільки виросли. Ну, я впевнився, знаєш, що складні часи легко проходяться з людьми поруч. Коли їх поруч нема, коли ти один, це ну, складніше в 300 тисяч разів. Тому я ще раз переконався, наскільки важлива сім'я, наскільки важливо за неї триматися. От це не те, що змінилось, а це тільки підтвердилось і виросло. Ну, ми по-іншому дивились абсолютно на все. Я ж тобі кажу, що і от питання, що там перегони, чати, перші місця, все останнє. В цьому була якась мотивація, сьогодні в цьому немає. Сьогодні інше. Аби люди поруч були рідні і живі, як ти кажеш. Ти досі відволікаєшся і розслабляєшся іграми на приставці? Так. Це наш конект сьогодні з дітьми. Я зафанатів від Fortnite. Вони відкрили мені цю іграшку, і я тепер ну, кожен вечір з ними на конекті в неї. Last of Us я пройшов заново. Ну, я так, я геймер, 100%. Да, ігроман. Тут питання, так, так. Тут. Ну, ігроман — це не... Ні, я геймер. Мені здається, ігромани — це ті, хто на гроші грають. Слава плюс! Це моє улюблене питання. Що ти зараз заробляєш? Ну, трішечки починає, слава Богу, в Україні розвиватися система роялті. Як не як, але вона починає працювати, я думаю, що з руками вона буде ще краще. Давай пояснимо нашим глядачам. Роялті – це коли платять артисту за те, що пісня, наприклад, звучить на радіо. Звучить на радіо або в ресторанах, або десь там по телевізору прозвучала. Так само цифрові прослуховування, там, з iTunes, Spotify, вони ж теж там якось підраховуються. Чесно, я в цю систему не дуже лізу. У нас є людина, яка цим займається. Я їй довіряю, от. Але бачиш, що воно потрошки починає працювати. Ну, я спілкувався з багатьма артистами. Ну, це не супервеликі заробітки. Ну, там це, може бути, там 20 тисяч гривень, образно кажучи, на місяць. Це невеликі заробітки. Абсолютно невеликі, але це хоч щось. Працює студія, продакшн. Ага. Ви заробляєте як продакшн? Ми заробляємо як продакшн. Low and Rhythm Production. Ми переназвалися. От. Тому студія працює, звідти трошечки йде. А концерти, Дім? Концерти – це взагалі не ті гроші. Враховуючи те, що ну, ми намагаємося якнайбільше зібрати сьогодні на допомогу, вони перш за все благодійні. То це взагалі нічого. Ну і ми звітуємо весь час. Там, наприклад, вже Арт-оборона зараз на сьогоднішній день вже за 800 тисяч зібралось. А це сьогодні дуже ну, серйозні суми. Бо... Це ви 20, більше 20 концертів зробили? Ще ні, мені здається, сьогодні 20. Ага. Там Одесу і Київ я не рахую в цю суму, бо це були окремі концерти. Там були тисячні площадки, там з одних концертів ми з у Сокору зібрали 450, на Ібіці 550. Ну, корпоративи, на корпоративи кличуть? У нас було, дивись, у нас було корпоративів за час повномасштабного вторгнення, якщо так це назвати. Це трішечки допомагає, тримає якось на плаву, так, хоч щось. Але звідти ти так само маєш змогу. Це, ну, типу, вже коли хтось, знаєш, особисто попросить, ти теж виділяєш звідти кошти, там, наприклад, вже, якщо ці йдуть в твою опору, так. То з корпорату можна там, ну, відправити дрон, коли попросили, або закупити рації. Ну, і оплатити людям зарплату. Зарплата – це дуже важливо, так. Музикантам сьогодні дуже нелегко. А ти всі ці півтора роки платиш своїм працівникам зарплату? Дивись, перші три місяці я видавав зарплату. Так. Потім вже вийшло так, що ну, це вже було неможливо, ну, ми просто як танули. І я якби розпустив колектив, ну не весь. А скільки тобі зараз потрібно коштів на життя, на побут? І скільки ти витрачаєш на родину? Тому що я теж розумію, що Іріша ж не працює в Англії? Ні, не працює. Ми мали подушку,
Угу. От, і завдяки тій подушці в основному сьогодні і живемо. Я правильно розумію? От, наприклад, мені зараз на побут потрібно, я плачу кредит за машину, зйомне помешкання, плюс продукти, якісь речі. Мені потрібно не менше, ніж $2000 на місяць зараз. Тобі особисто $1000 зараз вистачить? Мені особисто 1000, думаю, вистачить. А для родини загалом? Для родини тому що загалом? В Англії не дешево жити. Слухай, насправді не так дорого, як всі кажуть. Угу. Ну, дивись, донька Поліковою каже, що вона десь на себе одну витрачає 1000 фунтів. Це, якщо я не помиляюсь, десь близько 50 тисяч гривень зараз. По-різному. Я думаю, що, можливо, десь 2000 фунтів їм життя в місяць там виходить. А що найдорожче, до речі, в Англії? Мені здається, квартира. Але вони в такому районі, під містом, знаєш, зовсім недорогому. Школа, ми думали, що буде куди дорожче, а воно виявилось, в принципі, по грошам так само, як і в Києві. Навчання не супер дороге там? Ні. Слава плюс! Яка історія цієї війни тебе найбільше вразила? Слава, дивись, кожен день нова історія. Кожен день. Ти їх всі навіть не встигаєш якось зафіксувати. Я точно знаю, що ми саму війну ніколи не забудемо, і дай Боже, її пройти достойно і побачити ту довгоочікувану перемогу. Ну, мене, ти розумієш, от мене вразив хлопчик в Охмадиті, який мріяв стати футболістом, і в його будинок прилетіла ракета. І я бачив різні історії, я багато таких з різними історій. Людьми, але оцей хлопчик мене вразив. Ну, давай тоді з останніх. От сьогодні ми були в прихистку від твоєї опори. І там в одній з кімнат живе жіночка, яка, наприклад, мене сьогодні до сліз доводила, вона з Ізюму. В неї розбили будинок, в неї контузія. Але вона при цьому якась така позитивна і сильна. Ну, я реально ще, це сльози лью, вона каже, а ти чого плачеш, та все буде добре, що мене заспокоює. Але мене це так чіпляє, і, типу, її історія, як вона виїздила, і чим вона зараз займається. І я дуже, знаєш, мені відгукнулось її стан, тому що вона рятує себе малюванням. Вона каже, я в цьому знайшла терапію. Ми, до речі, вона нам подарувала картину, і ми сьогодні її розіграли на аукціоні. І її купили, але я не пам'ятаю, за скільки. За $300. От уяви, молода художниця, і вже за $300 в неї купили картину, яку вона сказала, ця картина називається «Позитив». Клас. Да, і в неї там ще одна картина висіла на стіні, вона каже, ось я намалювала рибку золоту, то що для мене це символізує момент, типу, загадати бажання, і ти ж віриш, це як в сказок старих, і воно, скоріше всього, збудеться. Він каже, оці всі бульки, це бажання мої, а ця рибка, я в них, типу, загадую бажання, щоб вони збувалися. Я кажу, можна я теж загадаю перед вашою рибкою бажання? Вона каже, загадую, я загадав теж. Не кажи, яке. Не кажу, ні, це хай воно все збувається, але просто, це нереально. Люди загубили абсолютно все, але не загубили силу і віру, це важливо. Слава плюс! Ти віриш в долю? Так. Тобто ти серед тих, хто найчасто спускається в укриття? Ми не говоримо зараз з дітьми, сам. Сам не завжди. Треба бути обережним. Просто інколи ти вже, знаєш, настільки, там же ж вже розбираєшся, де тривога, звідки летить, вже є трішечки якісь такі наші радари налаштовані, типу, і такі, це можна... Це тільки зліт. Да, це тільки зліт, а потім поки зліт, воно вже і відбій. Угу. От, так що, да, ясно, але ти слідкуєш за цим, так, коли вже, зараз під час концерту, то ми майже завжди ходимо в бомбосховище. Якби була можливість повернутися на один день в минуле, то який би це був би день? На день святкування... Олімпійського стадіону. Mm-hmm. Бо того, що це було насправді дуже зворушливо, там була і вся команда, і вся сім'я, і всі поруч, і це був такий настрій, який не передати словами. Це після концерту, коли це було? Це після концерту на слідуючий день. Mm-hmm. У нас було святкування, і ми дарували всім медалі за взяття Олімпійського. І, це дійсно був якийсь такий... Отаке відчуття, яке ти проносиш по життю, і згадуючи це, ти живеш, знаєш, емоцією і віриш в те, що, можливо, таке можна буде відчути ще раз. Що би ти сказав собі
2 роки тому. Пиши українські пісні. Що ти скажеш зараз собі тому, який буде через 2 роки? Будь ласка, не зламайся, тримайся, ти сильний. Коли мене неволі і гори не побороли, то сам я не звалюся. Сьогодні день такий, мої думки лізуть назовні, я надзвичайно змуся, я вірю. Ми вистоїмо, так, абсолютно різні, але всі одного роду. Ми вистоїмо, якщо разом, на всіх фронтах, триматимемо оборону. А ми будемо її тримати, і тримаємо сьогодні, вірю.